Вітаю! В ефірі новини на відкритому, у студії Аліна Мирко. І про головні події цього дня від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. 65 років без капремонту. У Дніпрі ремонтують віадук на Слобожанському проспекті. Black Friday – чорна п'ятниця. Неймовірні знижки чи великий обман? Медогляд людей з вадами зору, де, коли і скільки коштує. Боролися до останнього. Баскетбольна команда «Дніпро» зійшлася у поєдинку з болгарським «Левски». І про це все більш детально. У Дніпрі знову замінували школи. Наразі у списку їх вже 9. Третій день поспіль невідомі повідомляють, що в закладах бомба. Спочатку їх надсилали на електронну адресу шкіл. Сьогодні, 28 листопада, повідомлення про мінування надійшло на пошту СБУ. Правоохоронці, які виїжджають на виклик, діють за традиційною схемою. Дітей виводять на вулицю, поки сапери обстежують територію. У соцмережах вже панікують батьки. Діти плакали, делали фото школы на память. Моя младшая вчера очень плакала, у меня просто нет слов. И мои младшие плакали. Одну девочку от волнения даже тошнило. Правоохоронці нагадують, за неправдиве повідомлення про бомбу загрожує до 6 років тюрми. Майже 3 тисячі зниклих дітей. Саме стільки разів звернулися до поліції Дніпропетровщини з початку року. Причини різні. Хтось тікає з дому сам, а буває, що дітей викрадають. Поліція просить батьків негайно про це повідомляти, адже кожна секунда найважливіша. Шукають зниклих дітей як і правоохоронці, так і волонтери з пошукових груп. І працюють вони безкоштовно. Тільки поліцейські отримують повідомлення і інформацію про зникнення дитини, першочергово поліцейські з ювенальної превенції починає встановлювати коло осіб, коло друзів пропавшої дитини, розпитувати батьків, чим увлікалася дитина, де може знаходитися дитина, і починається відпрацювання прилеглої території. 65 років без капремонту. У Дніпрі розпочали ремонтувати віадук на Слобожанському проспекті. Збудували його ще в 1954-му, а останнє обстеження провели 20 років тому. За цей час мешканці Дніпра бачили лише постійне руйнування віадуку та косметичний ремонт. Зараз комунальники встановлюють тимчасові опори, аби конструкція взагалі не завалилася. А на весь ремонт з бюджету виділили майже 3 мільйони гривень. Роботи планують завершити вже цього року. Многие жители этого города видели, что он уже 10 лет в аварийном состоянии, в катастрофическом. Опоры за моей спиной полностью потеряли всю несущую способность. То есть мост стоит практически на честном слове. Поэтому пока не выполнен проект капитального ремонта и не прошел он экспертизу, принимаются меры по временному ремонту и установке временных опор. Уряд переводить трудові книжки у цифровий формат. Про це заявив прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. Електронні документи дозволять позбутися бюрократії та допоможуть українцям швидше шукати роботу, переконані в Кабміні. Держава має бути в смартфоні, все має бути там в базах даних, в реєстрах, доступ до яких має бути, звичайно, з одного боку захищений, з іншого боку побудований таким чином, щоб державні органи по 2-3-4 рази не змушені були вимагати від наших громадян ті самі дані, з іншого боку, щоб громадяни не змушені були постійно зберігати непотрібні папірці, корочки, документи. Почали працювати над створенням ОСББ, то постало питання, як мотивувати мешканців багатоповерхівок об'єднуватися. Одним з таких стимулів стала урядова програма теплих кредитів. На регіональному ж рівні мотивує конкурс мікропроєктів з енергозбереження та енергоефективності. Як до нього долучитися, розкаже заступник голови Дніпропетровської обласної ради Мгерко Імчан. Вітаємо вас у нашій студії відкритого. Розкажіть, чому обласна рада вирішила запровадити такий конкурс, адже подібні конкурси є на місцях, і у чому його родзинка? Ну, хотілося б відмітити, що обласний совет першим
фактически из всех перечисленных участников этой всей истории принял подобную программу. То есть, когда областной совет принимал свою программу громадянской активности и закладывал этот конкурс в эту программу, то не было ни урядовой программы теплых кредитов, не было ни городской программы ОСББ, и фактически кто-то должен был стать первопроходцем в этой истории. Значит, и этим первопроходцем фактически стал областной совет. Потом город Днепр и уже другие города скопировали у нас, значит, формальную часть, да, там, положение, тексты, программы и так далее, и начали заниматься этой историей. То есть, да, у них объемы финансирования значительно больше на это направление выделены, но разница между нашей программой и программами городскими заключается в том, что у них только проектный подход. То есть они, например, объявили конкурс, отобрали проект, и они реализовали этот проект. У нас программный подход, то есть мы работаем, значит, с теми ОСББ и даем приоритет тем ОСББ, которые нам подают пятилетний план развития своих ОСББ. Угу. Да? И у нас есть целый пул этих ОСББ с этими планами, и мы уже из этих, значит, ОСББ помогаем им реализовывать системно, значит, системно реализовывать эти пятилетние стратегии. Угу. Значит, а сколько цих ОСББ? Смотрите, в последний год при финансировании там, в 3 миллиона, в 3 с чем-то угу. миллиона, у нас подалось порядка 150-160 ОСББ в области. Значит, причем ОСББ были во всех частях фактически нашей области. И в Павлограде, и в Никополе, и в Кривом Рогу, и в городе Днепре. То есть везде, где эти ОСББ есть. Но, если честно, больше всего мы гордимся не тем, что мы там выделяем какие-то деньги, значит, жильцам на то, чтобы они что-то отремонтировали. Это не сложно. Сложно было их научить реально работать над тем, чтобы привлекать финансирование из различных международных организаций и не использовать при этом бюджетных средств. А и как стать участником этого конкурса и как в нем перемогти? Все очень просто. Необходимо обратиться в областной совет, в отдел, значит, отдел местного самоуправления. Угу. Можно туда прийти, значит, в отделе проконсультируют, расскажут, какой пакет документов нужно подать. То есть в этом конкурсе может участвовать кто угодно, если он является фактически официальным представителем ОСББ. Угу. Да? Правильно оформить документы, дать софинансирование достаточное. Да, там, кто дает больше софинансирования, тот и побеждает. Но от года в год мы выставляем приоритеты. Да? Вот последним из изменений, которые мы в программу внесли, это был приоритет для домов, которые старые. Угу. Да? Чем старее дом, тем больше приоритет. Этот конкурс тоже имеет некую историю своей эволюции с момента 2015 года по сегодняшний день. Мы видим, что, значит, все ОСББ примерно одинаково движутся. Да? То есть в самом начале у них не были заделаны ни панельные швы, ни помененные окна, были старые, да, там, потрескавшиеся в подъездах. Там, никаких ремонтов речи не могло идти. Сейчас они вот, прошли несколько этапов за эти 3 года. Они утеплили трубы свои в подвалах. Они поменяли окна в подъездах. Они, значит, заделали панельные швы. Теперь они взялись за крыши. Да? То есть, когда они закончат вопросы с крышами, то есть это все я говорю про среднюю температуру по области, я думаю, что пойдут уже вопросы с масштабным утеплением этих домов. Дякуємо, що прийшли до нас у студію, і дякуємо, що відповіли на запитання. Спасибо вам.
Медогляд людей з вадами зору його проведуть у лікарні імені Мечникова безоплатно. Фахову консультацію можна буде отримати вже 3 грудня у Міжнародний день людей з інвалідністю. Про деталі акції дізнавалися наші журналісти. Пані Лариса приїхала на прийом до офтальмолога аж з Межівського району. Каже, хворіє на цукровий діабет, через що почав падати зір. Тож життя жінки дуже змінилося. Приїхала я за направленням до ендокринолога, так як маю цукровий діабет 2-го типу. Була направлена мене до окуліста, так як падає зір. 3 грудня у лікарні імені Мечнікова для людей з вадами зору пройде акція. Вона до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Лікарка-офтальмолог Інна Черниш планує прийняти до 500 пацієнтів. Під час акції всім пацієнтам буде проводитись визначення гостроти зору, визначення внутріочного тиску, рефрактометрія, визначення ступені короткозорості або близорукості, огляд в щілини лампи, офтальмоскопія, примата зворотня, все, що потрібно, проба Ширмера на визначення синдрому сухого ока. Така акція вже 8-й рік поспіль. Прийти та перевіритися можна безкоштовно. Тим, хто погано бачить, допомагають пересуватися поліклінікою. Будуть осмотрені врачами різних спеціальностей. В першу чергу це офтальмолог, невропатолог, кардіолог, гастроентеролог, далі при необхідності. Точно так же будуть виповнені ультразвукові і функціональні методи дослідження. Зазвичай до офтальмолога приходить зо 30 пацієнтів. У день акції ця цифра зросте вдвічі, переконані медики. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Стати добрим святим Миколаєм може кожен. Це довів благодійний концерт у Дніпрі, на якому виступали популярні місцеві гурти. Кошти за продані білети на подарунки дітям з малозабезпечених сімей, з особливими потребами та з родин учасників АТО. На концерті побувала й наша Олександра Філь. Ірина вживається в роль Святого Миколая вже не перший рік. Вона разом із сім'єю збирає іграшки та сортує подарунки не будь-де, а на справжній фабриці Миколая. За це час к этой акції підключились дуже багато моїх друзів, підключились мої діти. Це приємно, коли діти теж участвують в допомозі другим дітям. Спочатку грудня миколайчики починають складати списки діток, кому подарують сюрприз, влаштовують рекламні акції, аби приходили ще помічники та організовують концерти, де музиканти дарять новорічний настрій. Чому ми вирішили прийняти участь? Треба було питати 4 роки тому, коли я ще знав. Зараз це все вже понакатане. Я до кінця не розумію, я просто не можу зупинитися і розумію, що... Я вижу, как организация растет, вижу, что акция имеет отклик, имеет бэкграунд уже. Есть люди, которые из года в год помогают. И это, ну, это, наверное, такая уже традиция. Потрапити до команди миколайчиків дуже просто. Ми повністю всі гроші, які люди платять за квитки, ми ці гроші повністю 100% закупаємо потім на них подарунки. Всі, хто приймає участь у цьому концерту, гурти, заклад, якісь волонтери, всі працюють на благодійній основі. На благодійному концерті за вечір зібрали 14 тисяч гривень, а це лише початок фабрики Миколая. Помічники доброго дідуся збиратимуть подарунки дітям у супермаркет і школах. Олександра Філь, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Чорна-чорна п'ятниця вже завтра. Мало не кожен магазин почне вабити величезними знижками. Традиція, яка зародилася у Сполучених Штатах, потроху набуває популярності і в Україні. Про особливості чорної п'ятниці дізнавався Микита Доброславський. Одяг, взуття, парфуми та електронна техніка. Ось за чим найбільше полюють українці в день шалених знижок. Анна Шопер вже близько 5 років. Переважно купує одяг, тому готова витратити чималу суму на вподобані речі. Дівчина запевняє, не дивлячись на привабливі цінники, в чорну п'ятницю до покупок підходить раціонально. Перед чорною п'ятницею я завжди перехожу в будь-які магазини і починаю сравнювати цінники. Дійсно, чорна п'ятниця дозволить мені приобрести цю річ з огромною скидкою, з тою різницею, в якій мені б жилалось. Якщо це так,
тоді я приобретаю ці віші. Чорну п'ятницю чекає кожен затятий шопоголік. Переконаний, у цей день можна придбати будь-який товар з величезною знижкою. Здешевлення аж до 80%. В торгівельних комплексах кажуть, з кожним роком день знижок набирає шалених обертів. Торговий комплекс не несе відповідальності за ценову політику магазинів, орендаторів. Ну, звісно, ми стараємося, щоб все пройшло в лучшому виді і щоб ніяких махінацій або нежелательних явлень не було на праздники. Маркетологи добре знають психологію, що дозволяє їм маніпулювати споживачами, змушуючи купувати з надлишком. Також можуть під видом гарного товару продати неякісний. Не всегда добропорядочно к этому относятся компании, и сетевики тоже к этому относятся как бы без ложной скромности неприлично, потому что скидки чаще всего цены завышаются, скидка потом дается больше или меньше, или же декларируется скидка минус 70, а оказывается вот такими буковками до минус 70. То есть тут все нужно брать на личное усмотрение. Експерти радять, щоб врятувати власний бюджет від незапланованих витрат, треба добре поміркувати, чи потрібна вам ця річ. І щоб не купувати зайвого, напишіть список. Микита Доброславський, Юрій Краснощок, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». Боролися до останнього. Баскетбольна команда «Дніпро» зійшлася у поєдинку з болгарським «Левським». Гра була запеклою, та не дивлячись на зусилля, наші програли з рахунком 61-83. Це значить, що баскетболісти не зможуть пройти в наступний етап Кубка Європи ФІБА. На матчі вболівала і наша Яна Степаненко. На вирішальному матчі за вихід з групи у Єврокубок зібралися повні трибуни. Фанати прийшли підтримати улюблену команду і подивитися на видовищну гру. Зібралася команда болельщиків, особливо батьки, друзі, болельщики, скажімо так, з родственними відносинами. Ну і створили в цьому році свою таку маленьку групу, фан-група. Поддерживаємо завжди, їздимо з ребятами на виїзди по мірі можливості. Ну а тут завжди кожна гра. З 96-го року хожу на матчі БК Дніпр, тоді ще називався БК Динамо. На самом деле ребята знають все своє діло. Даже смотреть прошлу гру, ми проиграли 13 очков і виграли плюс 13 БК Динамо. З перших хвилин матчу болгари почали вигравати. Дніпру, незважаючи на всі зусилля, налагодити захист так і не вдалося. Після матчу дніпровські гравці вибачилися за поразку перед вболівальниками. Спортсмени визнають, були недостатньо швидкими і технічними. Хочу сказати від лиця всієї команди, що на наступній групі Черкас ми спробуємо показати наш баскетбол. Ну, будемо грати в нашому стилі. По поводу гри, хочу сказати, що пропустили дуже багато трьохочкових відкритих, не успівали, вони просто забили всі свої відкриті броски. Тренер Дніпра Денис Журавльов вважає, хлопцям не вистачило наполегливості. Вони трохи розслабилися після перемоги над Мінськом. Однак результати за Кубок Європи ФІБА цьогоріч все одно кращі. Мне хочется сказать, что все-таки в Кубок ФИБА это серьезное соревнование, это интернациональные команды, совершенно другой стиль. И если в прошлом году мы после первого тура уже не имели шансов на выход из группы, то в этом сезоне мы имели шансы на выход из группы до последней игры. Болгари перемозі радіють. Тренеру суперників особливо сподобалася спортивна зала. Як тренер, я вважаю Дніпро чудовим містом, тому що ми вже другий рік поспіль граємо у цьому залі. Це чудовий зал, все було надзвичайно. Хочеться подякувати тим, хто обладнав цей зал. Попереду дніпрян чекає Суперліга і Кубок України. Там спортсмени пообіцяли показати результат, який від них очікують вболівальники. Яна Степаненко, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Залишайтеся з відкритим і до зустрічі у наступному ефірі.